На мексиканському пляжі Плая Ла Ескобілія нашестя морських черепах. Їх тисячі виповзають із вод Тихого океану, щоб підкласти яйця в піску. За процесом уважно стежать захисники природи. Через браконьєрство морським оливковим черепахам загрожує вимирання. Пляж, де вони щороку відкладають яйця, охороняється законом. Зоологи очікують, під час нинішньої масової міграції на берег вийдуть щонайменше 150 тисяч черепах, аби відкласти 15 мільйонів яєць. Щоправда, за півтора місяця з них може вилупитися лише десята частина.